Вітаю, 13.30 на годиннику у студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини ЮА «Одеса». Жителі Гагарінського плато перекрили вулицю Рішельєвську в районі її перетину з Грецькою. Таким чином, заявили учасники акції, вони висловлюють свій протест проти висотної забудови Гагарінського плато. У центрі через це перекриття утворилися затори. На цих кадрах ви бачите перекриття вулиці Рішельєвської учасниками акції. Наш протест уже продолжается с лета, с тех пор, как на Гагаринском плато была массовая вырубка деревьев. Сейчас продолжается незаконное строительство, то есть существуют стройки, которые не имеют всего пакета разрешительных документов. Активно уже несколько недель мы противостоим заезду строительной техники на Гагаринское плато. Сегодня мы решили выйти в центр города для того, чтобы проявить свой протест, и чтобы побольше людей увидело. Згодом мешканці Гагаринського плато рушили до Одеської міськради. Нагадаємо, жителі Гагаринського плато вже другий тиждень перекривають в'їзд на плато для будівельної техніки. Вчора будівельники спробували прорватися, в результаті чого було заблокована вулиця Генуеська. Один з учасників протесту отримав травми, на нього наїхав самоскид. У Київському районному суді Одеси допитали двох свідків по справі Максима Литвина, 37-річного підозрюваного у жорстокому поводженні з тваринами. Свідчення дали дві жінки, які віддавали кошенят співмешканці Максима Литвина. Поставила даже камеру відеонаблюдения кошеняти. Мої люди. У нас була кошечка. Здоровая, замечательная кошечка, которую Ира хотела пристроить в хорошие руки. Она давала объявление. По объявлению позвонила скибицкая сожительница. Отдали кошечку. Мы предупредили, что вы должны нам давать как бы каждый раз, ну, мы будем звонить, и вы нам будете рассказывать, как эта кошечка живет. Нормально, ненормально. Вот. Но следующее утро Ирочка звонит. Вроде бы все нормально. В обед Ира звонит. Уже Лера уже кричит, что он ее побил, приходите, бегом ее забирайте. Я отпрашиваюсь с работы, мы с ней вместе идем, забираем кошечку. Кошечка, конечно, лапы у нее были уже вывихнуты, она была вся мокрая. Ира побежала в ветеринарку в тот же день, и ей сказали, что кошку топили. Она была побитая, у нее была мордочка отекшая. Ну вот с этого и началось. После всего случившегося мы их предупредили, чтобы они больше не брали животных, не издевались над ними, что мы напишем коллективное заявление в полицию. И нам стали поступать сообщения в Вайбере, в Фейсбуке. Они присылали фотографии все новых животных, которых они берут. Просто вот издевались как бы над нами, ну, над всеми, и постоянно приносили новых животных. Это, кстати, видно. Соседка установила камеру наблюдения, и видно на видеозаписи, что постоянно они приносили домой новых животных. Суд вирішив продовжити допит свідків 22 листопада. На 19 грудня призначено допит обвинуваченого, дебати сторін та винесення вироку. Нагадаємо, 7 серпня Київський районний суд Одеси вже обирав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Раніше у Максима Литвина було 4 судимості за крадіжку, грабіж, зґвалтування та вбивство. За інформацією прокуратури, в разі доведення вини чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Вартість проїзду в міському електротранспорті з 1 грудня 2018 року підвищиться до 5 гривень. Інформацію нам підтвердила заступник директора Департаменту інформації та зв'язків з громадськістю Одеської міської ради Наталія Мальцева. У Департаменті транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради і в Одеськміськелектротрансі повідомили, що підвищення тарифу зумовлено зростанням цін на паливно-мастильні матеріали, запасні частини та збільшенням розміру мінімальної заробітної плати.
информация опубликована, намерение об этом опубликовано на официальном сайте города. Есть информация о, вернее, намерение повысить проезд с 1 числа. На будинку Русова в рамках реконструкції робочі встановили металевий купол, а також зведені основи під нього. Про це повідомила Олена Сердюк, чия організація займається реставрацією. По завершенню цих робіт будівельники візьмуться за монтаж покрівлі будинку Русова. Звести дах хочуть до настання морозів. Водночас з цим, зазначила Сердюк, робочі проводять часткову реставрацію фасаду пам'ятки архітектури. Проект как бы двухчастный. Первая его часть – это проведение работ по укреплению фундаментов и стен, о которых я говорила, по укреплению его конструктивной части, в том числе лестничного проема основного центрального. И после этого второй этап – это реставрация фасадов здания, которая уже частично началась. Нагадаємо, 6 вересня розпочалися основні реставраційні роботи по відновленню декору фасаду будинку Русова. Спеціалісти працювали в майстернях, які знаходяться у внутрішньому дворі будівлі. За підрахунками фахівців, всього необхідно відновити понад 1500 елементів декору фасаду. Основний матеріал для реставрації – гіпс. Тут огромное количество декора архитектурного, здесь большое количество скульптур. По сути дела, это одно из самых замечательных зданий в архитектуре Одессы. Над восстановлением декора работает сегодня больше 20 человек. Это киевские специалисты, это люди, которые делали реставрацию фасадов, в том числе работали и на замечательном, не менее замечательном киевском доходном доме, который сегодня является частью администрации президента. Некоторые детали у нас просто, они уже на месте разрушены, нам это все нужно по отдельности очистить, склеить обратно в один элемент и обратно же отреставрировать. К примеру, данные капители, где стоит одна валюта, ее очень сложно отреставрировать. На одну капитель у нас уйдет около 1,5-2 месяцев человек трудозатрат, чтобы ее восстановить. На останній сесії міської ради директор юридичного департаменту Інна Поповська прокоментувала рішення Великої палати Верховного суду про повернення будинку Русова колишньому власнику ОСМД під назвою «Реставратор-21». Його засновником є бізнесмен Руслан Тарпан. Раніше суди першої та другої інстанції відмінили рішення про створення ОСМД і таким чином передали пам'ятку архітектуру в комунальну власність. Верховний суд відмінив ці рішення. Большая палата Верховного суда принимает решение, которым отменяет два предыдущих решения суда первой и второй инстанции и принимает новое решение. Оно звучит так. В иске Одесского городского совета отказать и отменить предыдущие два решения. Почему такое решение принял суд? Мы не знаем, потому что суд не опубликовал полный текст решения. То есть сегодня нет мотивировки суда, почему суд отказал Одесскому городскому совету в признании фиктивным создания СМД. Безусловно, мы с ними согласны. Мы будем совещаться, когда получим полный текст решения, на предмет правовой защиты интересов территориальной громады. Одеські стендовики після завершення виступів на Кубку України готуються до нового сезону. Як проходять тренування на одеській базі, дізнавались наші кореспонденти. Спортсмени вдосконалюють майстерність у Центрі олімпійської підготовки в Новій Долині. Тренує їх олімпійський чемпіон Микола Мільчев. Час ви бачили, холодно, тяжело. Но а что делать? Мы не можем себе позволить, как многие страны, проводить сборы где-то в Катаре, на Кипре и так далее. Ну, приходится мерзнуть, но стараемся, тренируемся, работаем. Стендовики тренуються 3-4 рази на тиждень. Задля досягнення мети відстрілюють щоразу на тренуваннях по 125 куль. Чемпіонка України Ірина Маловічка каже, що з цього сезону програма на змагання для жінок ускладнилася. Нужно стараться, сейчас будем усиленно тренироваться, даже в такой холод.
Вот, тренируемся, и будет еще больше тренировок, потому что нам очень нужна подготовка, потому что без подготовки зимой потом стрелять невозможно. То есть усиленная тренировка зимой, тогда ты хорошо будешь стрелять весь год. Іван Лось, вигравши Кубок України, тепер має сподівання на відбір до Олімпійських ігор. Все соревнования очень ответственные. Конечно же, борьба идет на международных соревнованиях. Хочется 2020 году Олимпийские игры. Естественно, хочется выиграть лицензию на Олимпиаду, чтобы туда попасть. Поэтому будем надеяться, что сделаем это. Срібний призер Кубку України Олексій Науменко теж готується до Олімпіади. Следующий год начинается с международных соревнований, по-моему, в Мексике. Следующий год лицензионный. На всех международных соревнованиях будут разыгрываться лицензии на Олимпиаду. Ну, естественно, как цель любого спортсмена – это попасть на Олимпиаду. Ця трійка спортсменів завоювала 2 золоті нагороди та встановила 2 національні рекорди у фіналі Кубку України. Чемпіонами стали Іван Лойк, набравши за підсумками кваліфікації та фіналу 177 очок, та Ірина Маловічко – 120 очок. Результат Ірини – це новий рекорд України. Також рекордсменом України став Олексій Науменко, який розбив 123 тарілочки із 125. У підсумку він став срібним призером. Ближайшим конкурентом был друг, товарищ по команде Иван Лойк, с которым он тоже показал хороший результат, отборочный норматив. В финале он был чуть-чуть сильнее, на одну мишень в финале обыграл. Постарался выложиться на 100%, потому что мне надо было. Я по сезону этого года отставал по рейтингу. Мне надо было хорошо отстреляться, чтобы хотя бы быть вторым. Не подвел меня мой меткий глаз. Сделал хороший результат. Он же и отборочный результат на следующий год на международные соревнования. Это я попал в квалификации 120 из 125. І наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск о 17-й годині, з яким вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На екрані ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтесь з нами у мережі інтернет. А я з вами прощаюсь. Хай щастить!